Дах, який захистить від диму, такий придумали США після масштабних лісових пожеж. Як саме він поглинає шкідливі викиди, розкаже Оксана Гашева. У місті Вестмінстер, що на півдні Каліфорнії, 40-річний Джеймс Мартінес затіяв масштабний ремонт. Міняє стару черепицю на нове покриття. Каже, покращує не лише свою оселю, а й довкілля. Адже новий дах каліфорнійця має цікаву особливість. Він може поглинати смог. У такий спосіб повітря довкола будинку очищується, тож екологічні показники поліпшуються. Я виріс у Південній Каліфорнії, провів тут усе своє життя. Екологія тут завжди була болючим питанням. Розумієте, дах все одно колись доведеться замінити. Ще ніхто не прожив усе життя в будинку без жодного ремонту. То чому б не замінити черепицю на покриття, яке допоможе всьому штату боротися із забрудненням? І господареві радість, і довкілля віддячить. Особливість покрівельного матеріалу у спеціальних гранулах, які входять до його складу. Вони містять сполуки, що дозволяють поглинати оксид азоту та перетворювати його на воду. Тож замість дихати шкідливими викидами, власник будинку просто милуватиметься крапельками роси на даху. Усі наші покрівельні матеріали містять гранули, які поглинають смог. Це революційний вид покриття, фотокалітичний. Працює він дуже просто, завдяки сонцю. Коли на дах потрапляє сонячне світло, активізуються речовини, що перетворюють шкідливі гази на рідину. За деякий час її просто змиє дощем. Південна Каліфорнія відома не лише яскравим сонцем, а й найвищим рівнем забруднення повітря. За численні стратегії з популяризації електромобілів, громадського транспорту та екологічних видів пального, адміністрації штату вже присвоїли звання найпрогресивнішої. Тепер дбати про довкілля зможуть не тільки представники керівної верхівки, а й звичайні жителі. Тим паче, що сонячного світла для роботи екологічного даху в каліфорнійців удосталь. Оксана Гашева, телеканал Інтер.